Спершу Донбас, потім Крим. США не подарують Росії нічого. Польське потепління. Президент Дуда їде в Київ. Новий прем'єр хоче партнерства. Жах невимовний. Поліція назвала особу, підозрювану в убивстві школярки з Кропивницького. Ці та інші теми першої половини середи. Просто зараз у випуску новин. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, окупанти не вгамовуються. Росіяни та їхні поплічники здійснили нові артилерійські обстріли на сході нашої країни. Агресор вів вогонь зі 152-міліметрових гармат на Луганському напрямі. Із трохи меншого калібру ворог бив на півдні Донеччини, неподалік Маріуполя. Захисників шахти Бутівки обстріляв із танка. За інформацією штабу АТО, жоден український боєць не постраждав, а загалом за добу кремлівські найманці обстріляли наші позиції 24 рази. Крим не стане розмінною монетою. Сполучені Штати неодмінно повернуться до питання анексії півострова Росією після врегулювання ситуації на Донбасі. Про це у Вашингтоні заявив державний секретар США Рекс Тілерсон. Він запевнив, попри бажання Кремля залагодити кримське питання, антиросійські санкції не скасують, допоки територіальну цілісність України не буде відновлено. І як то завжди робиться у справжній великій політиці, одночасно зі заявою Тілерсона, президент Трамп затвердив оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. А цей документ, нагадаю, передбачає надання Україні 350 мільйонів доларів безпекової допомоги. Серед іншого, сума включає постачання летальної зброї для стримування російської агресії. Також закон дозволяє використовувати виділені гроші на реабілітацію українських військовослужбовців у медичних установах США та на підготовку українських військових лікарів. Ну а загальна сума оборонного бюджету Сполучених Штатів на 2018-й сягнула майже 700 мільярдів доларів. Відновити стратегічне партнерство з Україною має намір новий прем'єр Польщі Матеуш Моравецький. Про це політик заявив під час виступу в Сеймі. Сказав, хоче поглибити відносини з Україною, а також із Литвою та Грузією. Водночас Моравецький зазначив, що незабаром Варшава перестане залежати від Росії енергетично. Для цього у Польщі хочуть збудувати газовий термінал і постачати блакитне паливо сусідам. Ну, а тим часом заступник міністра закордонних справ Польщі Марек Магеровський закликав країни Європи створити центри боротьби з російською пропагандою. На його думку, такі відомства потрібні не лише для спростування кремлівських фейків, але й для поширення позитивної інформації. Офіційний візит в Україну розпочинає сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. І з Петром Порошенком він планує зустрітися у Харкові. Говоритимуть про політичну, безпекову і оборонну співпрацю, зокрема в контексті протидії російській агресії. Візит Дуди може покласти край нещодавньому охолодженню у відносинах між Польщею та Україною, яке виникло, зокрема, через розбіжності у ставленні до спірних питань польсько-української історії. І як наслідок, знищено низку українських пам'яток у Польщі, а Варшава складає чорні списки українців, яким заборонено відвідувати їхню країну. До переліку потрапив директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. І попри це у зовнішній політиці Польща і надалі залишається надійним союзником України. Уряд обіцяє військовим пенсіонерам підвищення пенсій. Виплати перерахують для 550 тисяч громадян. На урядовому засіданні Володимир Гройсман підкреслив, що пенсії учасників бойових дій будуть суттєво вищими за нинішні. З 1 січня, я переконаний, що це можливо зробити, щоб українські військові пенсіонери отримували вже перерахунок пенсії. Від тих розрахунків, які я сьогодні маю, що не менше підвищення пенсії для військових пенсіонерів може бути не меншим в середньому, ніж 1500 гривень. Але зрозуміло, що бойові пенсії будуть в рази більші. Генеральна прокуратура України оскаржить рішення Печерського суду, який у понеділок відпустив на волю Михаїла Саакашвілі. Апеляцію анонсував генеральний прокурор Юрій Луценко. Саакашвілі вже викликали на допит 18 грудня. Повістку оприлюднили на сайті відомства. Ніяких істерик, ніяких криків не буде. Я не знаю, правда, як сам Саакашвілі буде тепер пояснювати наявність тоталітарного режиму
і повна підпорядкованість Банкові, як він стверджує, усього державного та судового апарату. Якось вона не стикується з його заявами про диктатуру. Але тим не менше, ми живемо в демократії, наявність якої так різко відкидає пан Саакашвілі. Далі нові подробиці жахливої історії зі зниклою у Кропивницькому школяркою. У вбивстві Катерини Добродій підозрюють її матір. Напередодні на підставі зібраних доказів жінку затримали. Про це у Фейсбук написав глава кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. Дівчинку, яка 6 днів тому зникла у Кропивницькому, знайшли мертвою напередодні. Її тіло виявили на березі водосховища неподалік міста. Примітно, що у пошуках взяли участь не тільки правоохоронці. Містяни самоорганізувалися через соцмережі і допомагали поліції. Потужний буревій пронісся з західним регіоном України. Шквальний вітер ламав гілля, викорчовував дерева та зривав дахи. Лише на Прикарпатті без покрівлі лишилися десятки будинків, лікарня та школа у Косові. Керівництво закладу вже повідомило про дострокове припинення навчання. Не витримала потужного вітру і 30-метрова ялина, що росла біля місцевої адміністрації. Дерево вирвало з корінням. У Укргідрометцентрі також попередили, що вода в річках на заході може піднятися аж на 1,5 метра. Через танення снігу та дощі у Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях її рівень уже потроху зростає. Латориця, Уж та Чоп можуть вийти з берегів. На нижніх відтинках Боржави ймовірне підтоплення автошляхів та сіл Іршавського і Виноградівського районів. Австрійська газорозподільна станція поновила роботу після вибуху. Про це у Фейсбук повідомив радник міністра енергетики України Максим Білявський. За його словами, унаслідок інциденту транзит газу до Європи через Україну зменшився на чверть. Нагадаю, напередодні через технічний збій прогримів вибух на одній з найбільших газорозподільних станцій в Австрії – Баумгартен. Одна людина загинула, ще 21 поранено. Постачання газу до низки європейських країн призупинили. Арешт контрабандиста, тіло Горвата, підозрюваного в організації приватного кордону з Угорщиною, взяли під варту. Львівський районний суд обрав йому такий запобіжний захід на 60 днів із можливістю внести заставу – 30 мільйонів гривень. Які звинувачення висунули Горвату? Деталі у матеріалі наших кореспондентів. Майже через місяць військова прокуратура відзвітувала про спецоперацію на Закарпатті 16 листопада. Тоді до області на спецтехніці, бронемашинах і навіть вертольотах прибули військові, прикордонники, співробітники СБУ – біля 300 людей. Провели понад 100 обшуків у місцевих жителів, яких підозрювали у причетності до організації приватного кордону з Угорщиною протяжністю 5 кілометрів. Що знайшли, стало відомо лише напередодні. Було вилучено понад 100 тисяч доларів США у фігурантів. Близько 10 тисяч євро, близько 217 тисяч гривень, 161 тисячу угорських форентів, наркотичні засоби, канабіс, зброю, боєприпаси до неї, гранати, документи щодо відчуження земельних ділянок. У 4 фігурантів справи, крім українських паспортів, виявили ще й угорські. За даними правоохоронців, у 2015 році у Берегівському районі була розроблена незаконна схема приватизації землі на кордоні з Угорщиною. Спочатку землі виділяли підставним особам, нібито для вирощування кукурудзи і пшениці. Але незабаром 28 ділянок виявилися в руках однієї родини з села Велика Бийгань – Аттіли Горвата та його дружини. На цих територіях організували справжній приватний кордон і використовували його для контрабанди цигарок і наркотиків. На земельних ділянках розміщені були вишки. Зараз ці вишки позрізали. З цих вишок можна було контролювати, вони були вище вишок прикордонників. І відповідно, з використанням техніки, тепловізорів, можна було вночі контролювати рух прикордонних нарядів. На жаль, такого обладнання, як в цих осіб, прикордонників, на жаль. Це один тепловізор, вартість його близько 30 тисяч євро.
Під час спецоперації затримали Аттілу Горвата та екс-начальницю Берегівського відділу Держгеокадастру. Щоправда, судді їх відразу ж відпустили під домашній арешт. І ось майже за місяць військова прокуратура висунула нові підозри Аттілі Горвату. Тепер його називають головним організатором приватного кордону. Мовляв, саме він зібрав групу людей, впливав на чиновників. Затримали і висунули підозру і його спільникові. На цей раз львівський суд відправив Аттілу Горвата під арешт на 2 місяці. Але з можливістю внесення застави – 30 мільйонів гривень. Цю суму ще не внесли. Наразі, за інформацією військових прокурорів, уже вдалося відсудити і повернути у держвласність більше половини земельних ділянок Аттіли Горвата. Решта поки що залишаються у приватній власності. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер». Обіцяного півроку чекають. Жителі села Лозівок неподалік Черкас досі не отримали обіцяної чиновниками компенсації за зруйноване житло. Ще на початку липня селами області пронісся буревій. На відновлення соцоб'єктів гроші знайшли, а от оселі людям довелося ремонтувати власним коштом. Чи компенсують їм витрати, з'ясовували наші кореспонденти. Це відео зняли жителі села Лозівок, коли стихія вирувала на повну силу. Буревій накоїв лиха в 6 районах області, заподіяв збитків на понад 200 мільйонів гривень. У Лозівку про ураган зараз мало що нагадує. Дитячі садоки, будинок милосердя відновили майже одразу. Помешкання селян ремонтували поступово. Пенсіонерка Алла Геращенко каже, ураган бушував лічені хвилини, а на відновлення пішли місяці. Ота криша із дому милосердя, вся в мене була у дворі і на криші, і побила і кришу, і вікна, і ще й машину побила. У будинку Алли Анатоліївни тільки нещодавно поставили вікна. У дворі досі зірвана вітром покрівля. Матеріали майже на 20 тисяч гривень. Сім'я пенсіонерки купувала власним коштом. Залізли у борги. Зараз жінка повертає їх зі своєї скромної пенсії. Каже, чиновники обіцяли все компенсувати. Навіть спецкомісія приїжджала підраховувати збитки. Сказали, квитанції зберігайте все-таки, а потім ж ото та комісія приділила, що наші 2 роки на 13 тисяч. Однак компенсації поки що не бачив жоден з жителів 4 сіл, які належать до Будещинської сільради. Хоча більшість ремонтних робіт люди проводили самотужки. Навіть у Лузівку, який найбільше постраждав від буревію, там довелося відновлювати 54 будинки. Для перекриття дахів місцева птахофабрика виділила понад 3 тисячі листів оживаного шиферу. Прислали робітників, допомогли із ремонтом дитсадка. Районна влада взяла на себе школу і будинок милосердя. З держави жодна копійка і трудова сила не була надана населенню. Коли я запитував керівництво району, мені заступників району, вони мені сказали, що надійдуть кошти з держави, компенсація буде виплачена. Йдеться про 9 мільйонів гривень з резервного фонду, який розпорядився виділити Кабмін для ліквідації наслідків стихії. З них Черкаський район отримає трохи більше мільйона. Та й то тільки на ремонт об'єктів соціальної сфери. А інформацію про збитки в приватних домовладіннях чиновники, як виявилося, збирали для звітності. Ми збирали, то документували. Це там не написано, що для відшкодування. Дефектний акт пошкодження домовладіння. Ми збирали, обліковували цю інформацію, передавали все на обласну адміністрацію. У районі пропонують пошукати гроші на компенсацію в бюджеті сільради. Голова не проти, але у нього й без того кожна копійка на рахунку. Річний бюджет 4 сіл Будещинської сільради не дотягує і до 4 мільйонів. Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Чернівцях волонтери просять чиновників впорядкувати кладовище на вулиці Зеленій. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міської ради. Від початку 90-х цвинтар визнаний історико-культурним заповідником. Там поховані письменники Юрій Федькович та Ольга Кобилянська. Але попри історичну цінність, кладовище украй занедбане. Волонтери переконують, його слід розчистити. І поки що петицію підтримали трохи більше 500 містян, але потрібно ще 200 голосів. В Україні є тільки 3 цвинтарі, які архітектурні пам'ятники. Тобто це
Лук'янівський цвинтар в Києві, Личаківський у Львові і наш. На Лук'янівському я давно не був, Личаківський дуже досить в гарному стані зараз. Ну а от у нас от кожна, я не знаю, 10-та могила розрита, можна подивитися всередину на кістки. Очі болять на це все дивитися. Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. І тепер повідомлення з-за кордону. Сирійська опозиція сподівається, виведення російських військ допоможе наблизити мир в країні. Нагадаю, 12 грудня Володимир Путін оголосив про вихід із Сирії більшої частини вояків РФ, які перебували там з осені 2015 року, підтримуючи режим Асада. Однак у Пентагоні впевнені, що попри заяви Путіна, російських військових у Сирії суттєво не поменшало. Про це заявив прес-секретар оборонного відомства США Адріан Ренкін-Геллоуей. У Євросоюзі ж переконані, говорити про завершення війни взагалі немає жодних підстав. Єдиний шлях до мирного процесу, на думку Брюсселя, це переговори у Женеві під егідою ООН. Нападникові з Манхеттена офіційно висунули звинувачення, йому інкримінують тероризм. 27-річний Акаєд Улла нині перебуває в лікарні. У понеділок він спробував підірвати себе на найбільшому США автовокзалі. На щастя, саморобної вибухівки йому вистачило лише на те, аби поранити себе і ще трьох людей. Напад чоловік здійснив у відповідь на авіаудари США по об'єктах угруповання «Ісламська держава». Північні регіони Італії під водою. Через потужні зливи річки повиходили з берегів. Рятувальники з допомогою гелікоптерів забирають людей з дахів будинків. До віддалених помешкань дістаються човнами. Село із тисячею жителів в регіоні Емілія-Романія евакуювали повністю. За прогнозами синоптиків, зливи триватимуть ще кілька днів і дістануться центральних провінцій. У Джакарті, столиці Індонезії, сильні дощі теж спричинили повінь, підтопило перші поверхи будинків і припарковані автівки. Місцеві жителі до такого погодного явища звикли. Паводок у прибережному місті трапляється чи не щороку. 2013 року рівень води у столиці після потужного шторму сягнув аж 2 метрів. Понад 600 мільйонів євро на захист довкілля зібрали на кліматичному саміті у Парижі. У ньому взяли участь лідери 59 країн, особисто ще 39 держав представляли міністри. Також зустрічі відвідали голівудські зірки Арнольд Шварценеггер та Маріон Котіяр. Учасники домовилися зосередити зусилля на нейтралізації викидів вуглекислого газу. Проте основною метою саміту був саме збір грошей. Більш як половину фінальної суми пожертвував фонд Біла Гейтса. Хмільна переробка відходів. У Британії вигадали спосіб готувати з черствого хліба пиво. Як розвивається бізнес і чи оцінили напій пиволюби – про це далі у сюжеті. У цій пивоварні у Йоркширі варять не лише традиційний хмільний напій. Гуральня урізноманітнила свій асортимент незвичним рецептом, щоб переробляти залишки їжі. Тут готують тостовий ель, в основі якого вода, хміль, дріжджі і один нетиповий компонент. Беремо черствий хліб, який мали б викинути і знищити, і змінюємо ним потрібний нам солод. До приготування тостового елю докладають руки також благодійні організації та компанії, де хліб у надлишку. Наприклад, оця фабрика сендвічів на півночі Лондона. Загалом 44% хліба, який печуть у Британії, потрапляє на смітник. Це приблизно 900 тисяч тонн щороку. Забрати зайве з крамниці чи пекарні легко. Значно складніше переконати людей, що черствий окраєць не обов'язково викидати. Ми розробили особливий домашній рецепт на 20 літрів напою, який готують з отих маленьких шматочків хліба. Вони черствіють у хлібниці кожного британця. Рішення практичне, але чи смачне? Тостовий ель тестують на смак в одному з лондонських пабів. Якби ви не сказали мені, що він зроблений з залишків хліба, я би ні за що не здогадалася. Щось таки треба було придумати з тими окрайцями, а то я їх завжди викидаю. На сьогодні у Британії виготовили 300 тисяч пляшок тостового елю, використавши майже 10 тонн черствого хліба. І цей бізнес зростає. Хмільний напій за хлібним рецептом готують броварні в Нью-Йорку, Ріо-де-Жанейро та Кейптауні. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.
У резиденції Санта-Клауса кипить робота. У фінському селищі Рованіємі, де офіційно мешкає новорічний чарівник, ельфи штампують тисячі листів і приймають відвідувачів з усього світу. Цьогоріч відвідати Санту перед святом приїхали 160 тисяч гостей. Для тих, кому мандрівка у Лапландію не по грошах, він записав відеопривітання. Дорогі друзі, бажаю усім зустріти свята в колі найрідніших людей, розділити з ними різдвяне тепло та любов. Усім веселого Різдва та щасливого Нового року. А у Києві відгуляли вечорниці. На Андрія дівчата ворожили, а парубки стрибали по калиту. Це такий традиційний обрядовий корж. Як усе було, бачила Поліна Спасенко. Дострибнути, відкусити і не засміятися – це традиційна українська забава для нежонатих парубків – калита. Хто засміється чи буде й посміхнеться, тому одразу малюють вуса сажею. Програміст Андрій уже в цьому переконався. Ну, я не можу не сміятися. Тут весело. Музика, танці і народні обряди. У музеї Гончара все, як велить народна традиція. Втім, з елементами сучасності. Це нове звучання традиції. Для нас важливо, щоб на ці вечорниці приходила молодь, і щоб ми не дивилися на традиційні обряди, як на експонати з минулого, а щоб ми відчували в них актуальність, щоб в цьому була жива енергія. На сучасний лад тут і обов'язкові для андріївських вечорниць ворожіння. Зазирнувши у глечики, можна дізнатись ім'я судженого, його вдачу і професію. Зараз ми вже так підлаштували, щоб були більш сучасні. Там є і айтішник, і фінансист, якийсь, ну такий більше, щоб було дівчатам вибрати серед сучасних хлопців. Я витягнула Віктора, який буде журналістом, і терплячий, такий прям як треба. Француженка Одре теж незаміжня. Вирішила і собі випробувати українське ворожіння. Я витягла редактора. Як його звуть? Я ще не знаю. Подивимось. Марко. На Поліссі обряд калити для хлопців символізував початок дорослого життя. Хто від святкового коржа шматочок відкусить, тому вже можна робити всю чоловічу роботу, ходити на побачення, свататися і женитися. Втім, сучасні хлопці і дівчата так далеко не заглядають. Поліна Спасенко, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Андріївські вечорниці влаштували і в Чернівцях. Усе як годиться, з варениками, вишиванками, піснями і ворожінням. Як дівчата вивідували долю, бачила наша знімальна група. Народні пісні, танці та старовинні обряди. Цей культурний центр на один вечір перетворився на справжнє гуцульське село. Кілька десятків пластунів прийшли сюди поворожити. Я була вперше на вечорницях років, мабуть, 9 тому, ще в Сумах. І завжди, коли я чую вечорниці, я згадую саме домашню атмосферу і своє місто. Приходжу за новою енергією, натхненням. Серед гостей не лише дівчата. Пилип розповідає, вечорниці намагається не пропускати, адже саме на них можна зустріти друзів, а ще розважитись. Такі посиденьки хлопець називає аналогом сучасних дискотек. Хлопців набагато важче залучати, бо більшість хлопців вони сором'язливі, не хочуть якось проявляти симпатії до дівчат. А дівчата ніколи не проти якось поворожити свого судженого. Поки організатори готують реквізит до свята, гості не можуть дочекатися початку ворожіння. І ось він – довгоочікуваний момент. Незаміжні дівчата витягують папірці з іменами суджених, а потім класичний обряд на каблуці. Раз, два, ще два роки. Три, чотири. І зараз буде останній раз, останнє занурення. Раз, два. Отож, разом через 6 років. Ти одружишся, вітаю тебе. Сподіваюся, що це буде правда. Все вдасться в житті. Як не закінчу школу, то хоч удачно вийду заміж. Учасники танцюють, грають в ігри, веселяться. Хтось ворожінню вірить, хтось до нього ставиться радше як до забави. Однак усі переконані, саме завдяки таким заходам українці єднаються духовно. Кожен рік це вареники, це ворожіння, це така хороша компанія, це танці, сміх. Не хочеться, щоб це пропало, бо це такі дуже важливі традиції. Я не знаю, де ще в якій країні є ворожіння на Андрія. Гуляли вечорниці до пізнього вечора. Збиратися дівчата та хлопці обіцяють і наступного року. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Королівський акторський склад, принци Гаррі та Вільям відвідали прем'єру 8-го епізоду «Зоряних воєн». Вони ж бо зіграли там невеликі ролі штурмовиків.
Перший показ легендарної стрічки відбувся в лондонському концертному залі Альберт Холл. Щоправда, на червону доріжку представники монаршої родини прийшли лише вдвох. Вагітна дружина Вільяма Кейт і наречена Гаррі Меган залишилися вдома. В Україні восьма частина фантастичної саги під назвою «Останні джедаї» вийде в прокат вже завтра. І це всі повідомлення наразі. О 17:40, як завжди, ми побачимося з вами знову і поговоримо про день у цілому. На все добре.